на каналі Бубчик. І сьогодні ми відкриваємо повітря. Та добре, сьогодні ми відкриваємо такий от Funko Pop Леонардо Черепашки Ніндзя. Їх я в колекції 5. Ну, 4 самих черепашки, якісь 20-ті, якісь невідомі, я не знаю, хто це. Касей Джонас, я не знаю, хто це. Ну, ми їх троє. Ось так, як він запакований. Ага. Так, як відчувається, зверху і знизу. Черепашка. Голова більша, ніж тіло. 3 рази, да? Тому ж суть Funko Pop. Я знаю. Постав його біля ярка бубочка. А ти прямо на я. Ну, все. Ти збираєшся всі колекціонувати? Ну, всі 4. Ну, бо 4. Але там же ж багато різних колекцій, звичайно, є, правда? Там стільки, що... Грошей не хватить. Не тільки мені. А всім. Всім папа було на каналі Черепашки Ніндзя та Ярко Вовчик. Всім папа!